Де процвітає найбільше корупція, то повсюди. Куди б ви не прийшли, в яку б ви сферу не прийшли, ви завжди знайдете корупціонерів. Їх потрібно тільки побачити. Там, де є гроші, де є можливість вплинути посадовців на це все, там є корупція, на жаль. Не можна тільки сказати, що посадовці корупціонери. Розумієте, люди, які приходять і починають давати гроші, знаєте, не кожна людина може встояти і відмовити. Так що ми породжуємо також корупцію, бо ми приходимо і даємо, тому що нам це буде дешевше. Бо ми втратимо менше часу, ми не хочемо стояти в черзі, ми підійдемо і скажемо, а як можна без черги це все зробити? Щоб все викорінити, на вашу думку, що варто зробити? Якщо ми введемо систему, де буде виключатися людський фактор, електронні черги, все електронне, і людині не потрібно нікуди бігти, не потрібно стояти в черзі, ми можемо, в принципі, вирішити це питання. В економіці, в медицині, ну ще можу сказати, ну і в податковій, в общем, як брали, так і беруть. З мене не вимагали, але мені робили декілька операцій, я віддячила, і я дуже рада, що все успішно пройшло. І дякувати їм за руки, за труд, що зараз я себе почуваю хорошо. Але я думаю, що ми поборемо корупцію, і в нас буде все хорошо. Дуже часто мені здається в здравоохоронних органах. Ну, з тим, з чим я часто сталкуюсь. Нещодавно в лікарні близька людина у нас лежала і, ну, скажімо так, не вимагали, але дуже-дуже наполегливо до цього нас схиляли. Так, як і в Верховній Раді, і всі олігархи, це вся корупція. Вони ж незаконно, ну, бізнес рахується в них закони, але помімо того є незаконні оборудки. Правильні закони прийняти. Зняти недоторканність депутатів, так як те саме, і закони, щоб були для всіх рівні, для простого люду і для чиновників. Мені кажеться, в усіх сферах, тому я б'є. У мене несправедливість вопіюща і корупції достатньо в усіх сферах. Не сталкувалась, але знаю, що дійсно у нас дуже процвітає корупція. І коли воно все закінчиться, що б я зробила? Я б їх, мабуть, усіх би так зібрала і кудись відправила б цих багатіїв. От. Ну, це так, радість сміху, а взагалі нема справедливості. Ви знаєте, так як сказано у Біблії, ні одне чоловіче правительство не наведе порядку на землі. Всі царства міра будуть розрушені, а само буде стояти вічно. Тобто Боже правління. А це все временно. Треба бути просто патріотом. Просто любити Україну і робити так, щоб тут все, всім жилося добре. І просто чесно. Бути добрими, чесними по життю і все буде окей. Зробити те, що в Сінгапурі. Ввести казнь. І якщо ще вкраде хтось, чи руку врубає, чи ще щось, напевно б якісь би здвиги були б, вибачте. Як вас звати? Неважно.